Це вихід тернополянки Ольги Пастух на міжнародному чемпіонаті з бодибілдингу та фітнесу, який відбувся 25 вересня в Києві. Ольга каже, вперше змагалася в цьому виді спорту. Третє місце в ростовій категорії фітнес-бікіні і четверте місце в дебюті. Не хвилювалася, тому що вплинули слова тренера, який сказав, що все, що ми могли зробити, ми зробили до турніру. Тепер варто вийти і показати, на що ти здатна, що ти можеш. Спортсменка продовжує тренуватися. Зараз готується до чемпіонату України. Каже, він буде у Сумах через півтора місяці. Цю вправу Ольга робить, щоб прокачати біцепс з-за бедра. Починала так, як всі, з грифа, 20 кілограм. А далі це ускладнення. Тобто можеш, далі тягнеш. Ну, оскільки мені потрібна вага для збільшення м'язової маси, я зараз буду тягнути 60 кілограм. Ольгу тренує спортсмен Віктор Мацикур. Він каже, разом працюють 3,5 місяці. Зараз тут вага 90 кілограм. Дуже цікавий тренажер, називається «Присідання в колодязь». Але ми робимо версію цієї вправи, називається «Тяга пліє сумо». Бодібілдинг, фітнес цим і відрізняється від просто інших силових видів спорту. Нам не важливо піднімати вагу, ми маємо розуміти, як це відобразиться на тілі, які м'язи будуть побудовані. Тому тут є можливість акцентовано навантаження передавати саме на або ягодиці, або низ спини, або бедра. Спортом Ольга займається з дитинства. До фітнесу, каже, були танці, а починала з легкої атлетики. 6 років я займалася бігом на довгу дистанцію, легка атлетика, як кандидат в майстри спорту. Також я зараз не діючий танцюрист, але в минулому танцювала бальні танці. У мене також звання майстра спорту України. Ольга розповіла, чому тепер обрала фітнес і бодибілдинг. Це дуже крута емоційна розрядка. Мені подобається, як виглядає моє тіло. Я завжди прагнула удосконалюватися. Це один з методів, коли це мені доступно. Окрім тренувань, щоб підтримувати форму, жінка дотримується дієти. Напевно, простіше сказати, що я їм, чим чого я не їм, тому що цей перелік буде обмежений. Я їм яйця, вівсянку, мені можна ізюм, різного роду горіхи, рис, курка, риба, стручкова фасоля і брокколі. Ольга розповідає, на чемпіонаті України теж планує взяти приз. Це спосіб життя. Якщо це спосіб життя, ти живеш ним не тільки в тренувальний процес, коли ти приходиш в зал, ти живеш ним, коли ти вдома знаходишся, коли ти йдеш на роботу. Це відповідно самодисципліна. Я налаштована на перемогу. Соломія Струз, Ірина Мургун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.